Служба безпеки України продовжує викривати російських військових злочинців, зрадників і колаборантів, які допомагають ворогу. За минулу добу 6 березня у Донецькій області СБУ затримала цілий підрозділ бойовиків терористичної ДНР. Ці 13 окупантів стріляли по мирним мешканцям, житловим масивам і об'єктам критичної інфраструктури в Маріуполі, Краматорську, Волновасі, Сартані та Талаківці. Їхній підрозділ чинив збройний опір українським військовим у районі населеного пункту Майорськ. Під час бою вони були оточені і затримані. Наразі бойовики активно співпрацюють зі слідством і надають викривальні свідчення проти РФ. У Києві спецпризначенці СБУ затримали агента російської розвідки, директора одного з підприємств оборонки у Дніпрі, яке спеціалізується на постачанні та програмному забезпеченні безпілотників. Останнє його завдання від ГРУ РФ – отримати дані про українських військових у районі проведення операції Об'єднаних сил. У Миколаєві силовики затримали 2 осіб, які збирали та передавали РФ важливу інформацію про військові об'єкти міста та його інфраструктуру. Зокрема, дані про дислокацію і переміщення підрозділів Збройних сил України по Миколаєву, про працівників Нацполіції та української спецслужби. Крім того, агенти передавали на номери російських абонентів інформацію про розміщення блокпостів і сил оборони. У Рівному СБУ схопила місцевого мешканця, який працював на ворога. Чоловік збирав і передавав окупантам відомості про транспорт Збройних сил України, розташований на заході України. Крім того, його цікавили військові об'єкти одного з міст Рівненщини. У Луганській області слідчі СБУ почали кримінальне провадження щодо колишнього члена партії регіонів, який зараз намагається очолити окупаційну адміністрацію у тимчасово окупованому місті Біловодськ. Колаборант певний час перебував у консервації, а до того у 2014 році організовував фейковий референдум на Луганщині, де згодом обіймав посаду так званого міністра сільського господарства ЛНР. Наразі під керівництвом Збройних сил РФ колаборант організовує роботу органів окупаційної влади та планує їх очолити. Він публічно проголошує, що Біловодське території так званої ЛНР, закликає місцевих жителів і правоохоронців забезпечити повну підтримку влади загарбників. Він перебуває в полі зору українських силовиків і обов'язково відповідатиме за законом. Так само будуть покарані всі зрадники та посіпаки ворожих загарбників. Разом переможемо! Слава Україні!